Сьогодні було повідомлення про те, що суд ЄС зняв ряд санкцій з колишніх топ-чиновників режиму Януковича. Це абсолютно показова ситуація і сигнал для нашої Генеральної прокуратури про те, що українська Генеральна прокуратура неналежним чином проводить розслідування справ проти топ-чиновників режиму Януковича. Це санкції, які стосувалися періоду 2014-2015 рік. Ці санкції зараз продовжені. Тобто скасування відбувалось про тих санкцій, які вже термін сплив. Але сам факт того, що Європейський суд знімає санкції, є фактично дзвіночком для Генеральної прокуратури і доводить, що Генеральна прокуратура неналежним чином проводить розслідування проти цих осіб і не надає докази їх вини. Саме тому фракція «Народний фронт» звертається до Генеральної прокуратури, щоб надати інформацію про хід, публічну інформацію про хід розслідування справ проти чиновників режиму Януковича і не допустити подальшому прийняття негативних рішень європейськими інстанціями по тим рішенням, по тим санкційним справам, які зараз є чинними.